Сьогоднішня наша розмова про актуальні проблеми в сучасній Україні і на Закарпатті. Сьогодні у нас 327-й день війни. 2 дні тому сталася трагедія у Дніпрі, і всі громадяни України і цілого світу, вони співчувають абсолютно жертвам тої трагедії у Дніпрі, яка сталася у ці дні. Але ми перенесемося в події наше Закарпаття і подивимося, що останнім часом відбувалося на нашій землі і що, власне, нас сьогодні турбує. І так, я би хотів звернути вашу увагу на один достатньо резонансний факт. Всередині грудня, ці матеріали опубліковані на сайті Служби безпеки України, Служба безпеки України проводила так звані контррозвідувальні і безпекові заходи на території Закарпатської області. Під об'єкти розвідки чи тих заходів потрапили також і церкви, і монастирі Закарпаття. Перш за все, коли проводяться такі антитерористичні заходи, чи такі, як тут написано, контррозвідувальні заходи з метою забезпечення в таких безпекових якихось намірах, то ми розуміємо, що органи влади щось хотіли або сподівалися, або мали виявити і знайти. Наприклад, якусь ДРГ, диверсійно-розвідувальну групу. А може, у підвалах тих церков вони мали знайти якісь склади зброї, можливо, якісь матеріали пов'язані з інформаційною війною проти України. Як виявила перевірка, а результати перевірки опубліковані на сайті Служби безпеки України, в єпархіях Української православної церкви чомусь постійно дописується Московського патріархату. Хіба церква дійсно по уставу, по якихось документах в Україні сьогодні називається церквою Московського патріархату? Дуже дивно, що державна установа дозволяє собі просто-напросто невірно вказувати юридичну назву тої інституції, чи давати її з якимись ярликами, з якимись приписками. І так, що ж знайдено було в Закарпатській області? Дуже таке, знаєте, назва з СБУ виявила склади пропагандистської літератури, перепустки окупантів, склади з прокремлівською літературою і конкретно по Закарпатській області. На території закарпатських церков у Закарпатській області знаходився, зверніть увагу, кількість, прапор, зверніть увагу, чий? Так званої Республіки Підкарпатська Русь з текстом гімну підкарпатських русинів. І на кінцеві цього інформаційного повідомлення від Служби безпеки нас інформували, що ці безпекові заходи проводили співробітники СБУ у Закарпатській області спільно з підрозділами Національної поліції і Національної гвардії. Цю новину, після того, як вона була подана на сайті Служби безпеки, спробували по Закарпаттю і на цілу Україну поширити представники жовтої преси, які
не просто подали цю інформацію, так би мовити, в оригіналі, а прикрашаючи її різними від себе, додаючи якісь інші аргументи, називаючи, наприклад, священника не просто русинським сепаратистом, називаючи священника кремлівсько-русинським сепаратистом, смакуючи, що проти священника відкрито кримінальне впровадження, і що все це діється з метою протидії підривній діяльності російських спецслужб у нашій державі. Аж на кінець сказано про те, що Служба безпеки планує і надалі бути надзвичайно толерантною і об'єктивною. Ось така інформація була опублікована на сайті Служби безпеки та рознесена жовтою пресою, зокрема, таким патріотом глибокого тилу на Закарпатті є такий Диба з його сайтом Закарпаття онлайн, який фактично ненавидить русинів, і це його головне кредо його життя. Але на що я би звернув увагу? Тому що якраз це буде темою нашої розмови сьогоднішньої. Те, що сталося за тою рискою у коментарях на тому ж самому сайті Диби з'явилися повідомлення. Чим швидше посадіть священника до тюрми. Так, цих русинів треба взагалі випалити там, я не знаю, чимось-то. Подивіться, як таке повідомлення моментально викликає певну хвилю в певних колах, які готові до радикальних дій. А тепер давайте подивимося конкретно, а я хотів би як науковець, який ціле своє життя займається історією карпатських русинів, історією Підкарпатської Русі. Я клянусь, я ніколи в своєму житті не бачив людину, яка би мала за ознаками науковими, можна було би назвати кремлівсько-русинським спеціалістом. Я ніколи не бачив на Закарпатті організацій, які би сповідували ідеї якоїсь, я вже навіть не знаю, якої республіки, тому що це витвір Служби безпеки України. Народна Республіка Підкарпатська Русь, чи може Республіка Підкарпатська Народна Русь, чи може Підкарпатська Народна Республіка Карпатських Русинів. Я не знаю. Але кожен раз, коли органи влади видають щось подібне, вони займаються міфотворчістю. Вони видумують якусь Республіку Підкарпатська Русь, яка є народна, ніби натякаючи на те, що місцеве населення, русини, які 1000 років живуть на своїй землі, і за 1000 років, більше як за 1000 років, ні одна держава, в якій ми жили, нас не асимілювала. Але сьогодні нам натякають на те, що між сепаратистом з Луганська і сепаратистом з Донецька і сепаратистом з Ужгорода треба поставити знак рівності. У мирні часи, можливо, ми би просто посміялися з тої дурі певних спецслужб. Але зараз іде війна. І давайте подивимося, до чого це може призвести. І так, окрім публікації на сайті Служби безпеки, сайт надав нам також з десяток ілюстрацій, фотографій, які переконують, ніби то переконують. Хоча насправді ми маємо класичне ІПСО – закидання інформаційний простір якоїсь інформації, яку має проковтнути суспільство. І так, на цих фотографіях ми бачимо деякі книжки і, як там сказано, знайдено пропагандистської багато літератури. І так почнемо з елементарних речей історичного плану. Я видрукував ці фотографії. От одна із фотографій Служби безпеки України. Ви бачите, тут написано «Русская земля».
це ніби доказ того, що русини – це якийсь проект Кремля. Вибачте, друзі, а ви не знаєте нашої історії. Я беру просту енциклопедію. Ви також можете взяти енциклопедію і прочитати, що ж це за новинка «Русская земля». Читаю «Русская земля», щотижнева газета, яка виходила в Ужгороді, зверніть увагу, в 1919 році. 100 років тому ця новинка виходила в Ужгороді. Тоді, коли ще не народилися мої батьки. І вони навіть не здогадувалися, що коли-небудь вони будуть жити в українській державі. І що їх будуть розпікати за те, що в 19-му році в Ужгороді виходила новинка «Русская земля». А виходила й новинка «Русская правда». А може нам треба свод законів Київської Русі, «Руська правда», який виходив в 9 столітті, заборонити і назвати це сепаратистськими документами тільки на підставі того, що там є слово «русская». До кінця людина, редактор цієї новинки, Цурканович, був захисником карпато-русинського народу у Мароморош-Сігольському процесі 1913 року. І, власне, австрійська влада винесла йому вирок – смерть через повішення. Тільки чудом ця людина спаслась під час завершення Першої світової війни, спаслась від смерті. Переїхала жити в Ужгород і видавала тут цю новинку. А чому ця новинка дуже важлива? А тому, що в 1944 році наші окупанти, які прийшли на нашу землю, перші не захотіли, щоб ми знали правду. Вони спалили наші архіви. І от коли сьогодні в церкві по крихтах знайшовся патріот, який відновив хоча б річник цієї новинки, то він заслуговує поваги русинського товариства, співтовариства, а не того, щоб його тягали по судах тільки за те, що він для наших русинських архівів зробив ксерокопію одного примірника газети «Русская правда», «Руська земля», яка виходила в Ужгороді в 1919 році. Якщо представники Служби безпеки не знають елементарно нашої історії, вони могли би мене, спеціаліста, покликати, щоб я провів для них курс лекцій з історії Підкарпатської Русі, з історії карпатських русинів, з історії нашого народу, який має свою тисячолітню історію, тисячолітні традиції, свою культуру, свою церкву, свою літературу. Вдумайтеся, тільки в одній Сербії, де живе маленька русинська громада, за 100 років писали, творили 125 письменників. Там живе лише 25-тисячна громада карпатських русинів. А цілому нас русинів в Закарпатській області можемо сперечатися, тому що з 2001 року жодного разу не було перепису. Можемо сперечатися, нас в Закарпатській області русинів 810 тисяч, чи може 870 тисяч. Але те, що ми є домінанта цього регіону, те, що русини третя народність після українців і росіян в Україні, це факт. Якщо ви не визнаєте його, це не значить, що світ перевернувся. Цілий світ визнає карпатських русинів. Ідемо далі. На одній з фотографій я побачив книжку, яка також є в моїй бібліотеці. Федір Федорович Арістов. І теж в назві є слово «русский». Карпата-русские писателі. До кінця Федір Арістов, професор Московського університету, написав цю книжку під час Першої світової війни. Це тільки перший том двохтомного видання, другий залишився в рукописі. І ця книжка фактично є дуже гарним джерелом нашої карпато-русинської літератури. Да не тільки нашої. Тут багато біографій галицьких,
буковинських письменників. І якщо ця книжка вийшла в 1917 році, вибачте, в 1916 році, хіба це є доказ сепаратизму? Хіба це є доказ того, що русини є проект Кремля? Це повний абсурд, на який ведеться сьогодні Служба безпеки України, на який ведеться сьогодні українська влада, яка фактично не знає, що творить Служба безпеки. Ще один цікавий момент. І ще одна книжка, я знов-таки цитую вам, показую фотографію, на якій ви можете бачити в центрі книжку. Виявляється, що ця книжка є в моїй бібліотеці. І на ній також є назва «Русський Соловей». Я покажу. Це факсимільне перевидання книжки. Оригінально вона звучала так. «Русский Соловей. Народная лира или собрание народных песней на разных угро-русских наречиях составил и издал Михаил Врабель. Ціна 60 крайцарів. Книгопечатня Келет в Унгварі, 1890 рік. Всяка книжка є низька. У кожного любителя русинської історії, русинського фольклора, русинських традицій. Коли ця книжка виставляється на фотографіях Служби безпеки як доказ кремлівського, я не знаю, прокремлівської орієнтації, вибачте, це є блеф. Це є те, про що взагалі нема про що говорити. Потішила мене інформація про те, що русини, виявляється, мають свій гімн. А це гімн на слова до кінця Олександра Духновича. Олександр Духнович видається в Україні. Я думаю, що за останніх 50-60 років в Ужгороді видано понад 10 книжок творчості Олександра Духновича. І ці два гімни, як правило, як класика карпато-русинської літератури, як класика наслідства Олександра Духновича, напечатані в ушитких тих книжках. «Я русин был, єсмь і буду, я родився русином, чесний мой род не забуду, останусь його сином». Олександр Духнович у далекому 1850 році написав ці слова у той час, коли ушитки народу Європи теж думали за свої національні права, і коли кожен, у тому числі українець, видумував, український автор писав гімн «Ще не вмерла України, ні слава, ні воля». У той самий час поляк написав гімн «Ще Польська не згнєва». І у той самий час Олександр Духнович написав гімн «Я русин был, єсмь і буду». І ще один гімн «Подкарпатські русини, оставте глибокий сон, не спіть, прийшов час до національної роботи, прийшов час бити народом». Поміж другі свободні народи Європи, я ще раз хочу казати, то є середина 19 століття. І з того часу, от 1848 року, русини мають свою національну символіку, яка, де би русини не жили, вони знають, що вони мають свій гімн, вони мають свій прапор. Наш русинський триколор, який фактично, як і другі європейські чи австрійські триколори, виник у 1848 році, коли відбувався перший слав'янський з'їзд у Празі. То був досить тяжкий період в історії. Слав'янські народи австрійської держави були неспокійні, бо у цей час із 30 маленьких держав, поверх 30 маленьких держав Європи, перебачайте, Німеччини, витворювалася єдина велика німецька держава. Приблизно така, яка є днесь. І одnou з ідей німецької держави була та, що Австрія, вот та наша мила Австрія,
в якій жили наші прапрапрадіди, в якій жили поверх 15 народів в'єдно, в гармонії, що вона стане частю німецького світу. І нараз слав'яни вчинили у Празі наш перший слав'янський світ. І от видите, вони рішили, що ушибкі слав'яни Австрійської держави будуть мати 3 слав'янські кольори на своїх прапорах. Червона фарба, біла фарба і синя фарба. Як ви низько попозираєте прапор Чеської держави, ви побачите 3 фарби. А може Сербії, ви побачите 3 фарби. А може Хорватії, ви побачите 3 фарби. Словакії, ви побачите 3 фарби. Русини, які мали свою автономну Підкарпатську Русь у складі Чехословацької, першої Чехословацької держави, знов таки 3 фарби. Що це має до Росії? Що це має до міфічних якихось організацій, чи, я не знаю, ідей народних республік, які нам сьогодні навішують? Хто? Українська влада? Вона знає, що ми є учасниками народних республік? На це немає жодних доказів. Але нам постійно, а власне не нам, бо це є досить тонкий механізм, як впливати на українське суспільство. Не на нас, русинів. Нас дуже важко переконати в тому, що ми мусимо сьогодні ходити під чужими прапорами і співати чужі гімни, особливо тоді, коли народ, котрий заставляє нас співати чужий гімн, забороняє наш народ, забороняє нашу культуру, забороняє нашу мову, нищить нашу церкву, нищить наші традиції, забороняє нашу школу і нашу літературу. То значить, гімн – це те, про що навіть не мусимо далі говорити. І ще одна фотографія, перебачайте, чорно-біла. Виявляється, у соборі, Хрестово-Звиженському соборі знайшли прапор, як вони сказали, Республіки Підкарпатська Русь. Ну, по-перше, це не прапор Підкарпатської Русі. От ілюстрація. Це є офіційний знак Закарпатської області, схвалений у році 1990. І той самий герб на прапорі України, офіційний прапор Закарпатської області, схвалений у році 2009. Підіть в Ужгородську поліцію і подивіться, що на рукавах поліціантів ужгородських яка емблема. От той самий медвідь із того самого герба якраз є емблемою закарпатських поліцейських. То чому ж тоді поліцейські міста Ужгорода, Мукачева, Сваляви, Хуста, чому ми їх не звинувачуємо в тому, що вони є учасниками міфічної Народної Республіки Підкарпатська Русь, а всі стрілки перевели саме на карпатських русинів? Це дуже складне питання. А зараз ми підходимо до самого головного. Але перед цим короткі, маленькі висновки. Перше. Під час перевірок не знайдено жодної літератури, якщо не рахувати, що у бібліотеках, тим більше, якщо йде про протодіакона, людини, яка займається науковою діяльністю, яка є автором, як отець Димитрій, і граматики карпато-русинського язика, якщо в бібліотеці по одному примірнику знайдена будь-яка література, навіть якщо вона видана в Москві, я думаю, що в бібліотеці кожного інтелігента ви знайдете таку книжку. Смакується, що десь знайшли книжку ідеолога рашизма Ільїна. Ну і що? В одному примірникові. Так кожен з нас має право почитати і знати,
І я, наприклад, в своїй бібліотеці маю книжки «Происхождение українського сепаратизму» від Ульянова або «Український сепаратизм в Росії». І тут дуже багато публікацій, в тому числі авторами цих публікацій про український сепаратизм є автори з такими милими вухові українського патріота прізвищами, українськими прізвищами. Наприклад, професор Линниченко, Шевченко, Петренко, Іваненко. А от тут Линниченко. Малоросський вопрос і автономія Малоросії. І так далі, і так далі. Це зовсім не є доказом того, що це є сепаратистська література. Це перше. Друге. Коли не знайшли нічого, почали процес демонізації священника. Третє. Дуже ловко перекинули, як кажуть, із хворої голови на здорову усю цю інформацію на карпатських русинів. Виявляється, знайшли прапор Республіки Підкарпатська Русь. І, виявляється, знайшли гімн Підкарпатської Русі. І знайшли іще книжки, які видають карпатські русини. І тут ми підходимо до дуже важливого питання геноцида народу. На щастя, ми сьогодні не можемо говорити про геноцид карпатського народу. На щастя, мій народ живе, на щастя, мій народ будує свою будучність, чи поза кордонах, чи де, але люди є. Але те, що ми бачимо, коли тихенько русини звинувачуються у найбільших гріхах у сучасній Україні, ми знаємо Україна, ми всі співчуваємо їй, ми всі допомагаємо, але найбільший гріх в сучасній Україні – це посягательство на її територіальну цілісність і сепаратизм. І коли раптом, коли на сході України іде кривава війна, в якій гинуть наші русини разом із другими українцями, суспільство України, його готують, подають інформацію, що на крайньому заході України, виявляється, є сепаратисти, сепаратистські гнізда, що на крайньому заході України виношується ідея ще однієї народної республіки. Будь-який українець скаже, нам досить тих народних республік. І завтра цю зброю можуть повернути проти кожного, хто є русином. Достатньо було провести пару днів кампанію проти Української православної церкви. Ми бачимо факт, коли людина заскочила в храм із місією вбити священника. Причому такі люди, вони знають, що влада нічого їм не зробить. Вона їх одмаже від всього. А якщо це станеться масово, а якщо це станеться зразком геноцида в Україні? Фактично, те, що ми сьогодні спостерігаємо, коли Служба безпеки перевела стрілки з міфічної якоїсь ідеї на карпатських русинів, які звинувачені в сепаратизмі, має в науці своє означення. Це демонізація і дегуманізація. Дехто, може, поспитає, а що таке дегуманізація? Ми не розуміємо. Я поясню вам, тому що в історії є багато прикладів, які починалися дегуманізацією і демонізацією і закінчувалися різаниною, геноцидом проти цілого народу. Наприклад, німецькі нацисти перед тим, як винищити євреїв, прийти до операції остаточного вирішення єврейського питання, фактично мусили дегуманізувати євреїв. Усі євреї були зведені фактично до одного маленького образа. Образа визискувача, образа чоловіка, який фактично хоче вас
обікрасти. І після цього можна було винищити 6 мільйонів євреїв. А між ними були прості жінки, діти, люди старшого віку. Те саме сталося і з циганами, ромами, яких теж спочатку дегуманізували, а потім винищили. Дехто може сказати, ми не жили в ті часи, ми не розуміємося на цій політиці, дайте нам якийсь дуже добрий, близький приклад. Будь ласка, самий близький приклад, самий зрозумілий кожному українцю приклад – це сучасна війна з Росією. Представте собі, я також так думав, коли підуть перші труни на Росію, і от буде 5 тисяч убитих росіян, окупантів, то Росія схаменеться, що ці люди почнуть мітингувати, бастувати, вимагати проти влади своєї і кричати «Ми за мир з Україною». Сьогодні понад 100 тисяч убитих росіян у гробах повернулись в Росію. І що? Ми сподівалися, що це зупинить війну? Не зупинило. Ми сподівалися, що буде багато дезертирів, які масово будуть тікати в Україну. І цього не сталося. Є, безумовно, полонені на війні, але це крапля у морі. А чому цього не сталося? Пам'ятаєте часи президента, третього президента українського Ющенка? Пам'ятаєте, як навколо на білбордах, десь повише його плеча, десь на Донбасі малювали нацистську свастику? Вже тоді почалася кампанія в Росії з дегуманізації українців. У свідомості сучасного росіянина українці більше не люди. Це фашисти і нацисти. І тому, якщо завтра Путін об'явить мобілізацію і покличе у військо іще 500 000, так-сяк, але суспільство знов-таки не буде протестувати проти цього. Вони будуть завжди мати мотивацію. Ну це ж святе діло. Наші прадіди, наші діди воювали проти нацизму і фашизму. Ми ж звільнили Європу проти нацизму і фашизму. І сьогодні ми, внуки тих славних героїв Європи, ми маємо десатанізувати Україну. Ми маємо винищити цих фашистів і цих нацистів. І ми знаємо прекрасно, скільки президент України не звертався до росіян, ми знаємо, що ті люди, які підтримують Путіна, вони підтримують і тому, що 20 років через радіо, через телебачення їм вкладали в голову інформацію, яку ми, науковці, можемо осмислено назвати дегуманізацією і демонізацією. Тому сьогодні, коли в Дніпрі ми ховаємо людей, які загинули під час руйнування від російської ракети, під час руйнування 9-поверхового будинку, в Росії багато людей радуються. Вони абсолютно відверто радіють тому, що ще на 30 нацистів в Україні стало менше. Чому я вам про це так говорю? Тому що тут ви можете бачити, як дегуманізація народу, у даному випадку росіян, призводить до того, що сьогодні дуже важко зупинити війну з Україною. І у мене одне запитання, як у русинського активіста. А чому в Україні сьогодні дехто дозволяє собі акти дегуманізації українців? Де гарантія, що завтра
українці, отримавши інформацію про те, що на заході України пробують витворити якусь Підкарпатську Русь, Народну Республіку а-ля Луганськ, а-ля Донбас, а-ля Херсон, що не знайдуться люди, які скажуть: ви русини, ви сепаратисти. А може знайдеться більше тих людей і будуть вчинені акти геноцида проти карпато-русинського народу. Я думаю, що нікому з нас цього не потрібно. Ми знаємо, що сьогодні Україна переживає тяжкі часи. Україні потрібна консолідація. А карпатським русинам у складі України потрібно а. Визнання карпатських русинів, б. Наділення карпатських русинів як національної меншини в Україні усіма повноваженнями такої національної меншини. Ми хочемо мати свої школи, ми хочемо мати свою культуру, яку ми можемо поширювати. Ми хочемо мати можливість поширювати нашу літературу, вчити нашу граматику, читати, писати рівно стільки, скільки на своїй землі, і це дається великою кров'ю, хоче кожен українець. Знати твори Тараса Шевченка, а ми твори Олександра Духновича. Говорити українською мовою, а ми, окрім української мови, говорити русинською мовою. Пишатися нашою українською культурою, а ми пишатися нашою русинською культурою. Нам не потрібен геноцид. Нам не потрібно сьогодні політики дегуманізації. Тим більше, що Україна зібралася в Європейську Унію. Я читаю це в пресі чи не кожен день. Україна в 22-му році стане частиною Європейської Унії. Потім Україна в 23-му році стане частиною Європейської Унії. Потім Україна в 24-му році стане частиною Європейської Унії. Україна стане частиною Європейської Унії тоді, коли вона свої закони приведе до законів Європейської Унії. Це дуже довгий шлях. Але на цьому шляху карпатські русини – це дуже важлива зупинка. Не забудьте зупинитися тоді, коли треба буде визнати карпато-русинський народ. Отака вона сумна історія із тою контртерористичною операцією Служби безпеки України на території Закарпатської області.